чого ми прийшли, а ми вже не отримаємо з червня цього року взагалі ніякої зарплати. Працюємо, продукцію випускаємо, а зарплату нам не виплачують. І от як ми ще її можемо забрати, суди повертають заяви, пишуть, що виконавча служба каже, на рахунку нема ні копійки, майна нема ніякого. От як забрати зарплату? Лично у мене задолженість зараз вот з октября місяць, з октябрем, без ноября 6 місяців. Перед цим я подавала три рази подавала в суд і получала тільки по суду. По суду получали. Зараз ми не можемо вже получить і навіть по суду. Ми хочемо, щоб нам мер помог нам получить нашу задолженість. Вже ми куди тільки не вращалися, на нас нуль внимання. Мені особисто підприємство заборгувало 29 тисяч. Зараз в обласній державній адміністрації чекає Романова Наталія Андріївна і готова надати повну інформацію. Тому давайте я зараз надіну курточку і ми разом підійдемо. До кола боржників постійних потрапляє наш Чернігівський радіоприладний завод. Найбільша заборгованість, наскільки я пам'ятаю, сягала 3,5 мільйони. Ми працювали постійно з Свириденко Анатолієм Олексійовичем, викликали його на комісії з питань заборгованість. Знаю, що багато з вас подавали в суди. Заборгованість знизилася до 2 мільйонів 300, але, на жаль, на жаль, за останній місяць ще 400 тисяч додавалося. І, звичайно, на цей рік ми 4 рази викликали вашого директора на комісію. У нас, щоб ви розуміли, складаються графіки погашення заборгованості. Ми добилися від нього. Він сказав наступне, Анатолій Олексійович, що я буду пропорційно цей фонд виплачувати. Сьогодні у нас, і ця інформація підтверджена заступником Сергієм Григоровичем. Ця інформація зараз підтверджена мені департаментом соціального захисту, бо по цьому департаменту проходить і питання заборгованості по зарплаті. Сьогодні вам пропорційно виплатять 1,5 мільйона.